Вітаю, друзі! Мене звати Людмила Рибуцька. Я дипломований фітоконсультант з досвідом роботи близько 20 років. Сьогодні поговоримо про один із ведучих препаратів компанії рослина Карпат Мікобен. Світлана сказала правду, люблю цей препарат надзвичайно. Якби була моя воля, я би його додавала абсолютно в всі програми. І в кінці презентації ми так і побачимо, що майже в 50, а то й більше відсотках наших програм є присутній наш препарат Мікобен. Ось так він виглядає, і він постійно є зі мною. Я дуже його люблю споживати, тому що він вирішує безліч питань по здоров'ю. Сьогодні ми більш детально розберемося, які саме питання, як він вирішує, яка його дія, які ведучі в ньому компоненти. Пройдемося, як кажуть, від А до Я і дізнаємося, у чому секрет ось цього чудового чудо-засобу. Ось подивіться, будь ласка, скільки дійсно питань зі здоров'ям вирішує наш Мікобен, і це ще не весь перелік, який, це можна так сказати, ключові моменти. Не весь перелік тих завдань, з якими справляється наш Мікобен. Ну, тоді детальніше поговоримо про, як він працює, які питання по здоров'ю вирішуються, що складається, який у нього комплекс, ми зараз побачимо, які в нього складові, і котрі з складових самі активні і самі, як ми бачимо, до складу Мікобену входить хітозано-глюкановий комплекс, і його у Мікобені аж 250 мг. Тобто, якщо таблеточка Мікобену 500 мг, то виходить половина усього складу – це хітозано-глюкановий комплекс. Далі є селен, вітамін С і целюлоза. Ми зараз більше зупинимося на тому, що таке хітозано-глюкановий комплекс, чому саме він є присутній. Так, хітозано-глюкановий комплекс. Хітозан – це речовина, яка виробляється з панцирів крабів, ракоподібних, молюсків. Хітозан відноситься до харчових волокон. Він значно перевищує знайому для всіх нас рослинну клітковину. Хітозан, до речі, в 7 разів ефективніший, ніж яблучний пектин. Вчені кажуть, що ця речовина, хітозан, зі своїм складом нагадує тканини людського організму. Хітозан – це аміносахарид, який отримується з хітинової оболонки не тільки крабів, креветок, молюсків, а також із хітинової оболонки вищих базидальних грибів. І пізніше я розповім, які саме гриби, як вони називаються, входять до складу нашого хітозано-глюканового комплексу. Хітин клітинної стінки грибів утворює міцний комплекс з бета-1, бета-3 глюканами за рахунок ковалентних зв'язків, які так і називаються хітин-глюкановий комплекс. ХГК. Відокремлення хітину з цього комплексу є вченим недоцільним, тому вони радять так і залишати, бо діє тоді його краще і ефективніше. Хітозан – це похідна хітину, що утворюється внаслідок впливу на речовину температурою та лугом. Ось так виглядають краби, з яких виготовляється речовина хітозан. І ми знаємо, що зараз сучасна людина має дуже сильний дефіцит хітозану. Чому? Тому що в минулі часи, коли ще не використовували хімічні добрива, ядохімікати, людина отримувала достатньо хітозану з їжею. Різні коники, комашки, мурашки, стрикози, коники-стрибунці, стрибаючи по галявинах, мали на своїх лапках фермент, де містилося дуже багато хітозану. А на рослинах був фермент, який входив в зв'язок з хітозаном комах. Коли в рослинах містилося досить хітозану, рослини не хворіли, тварини, які їли такі рослини, не хворіли, і людина, яка споживала м'ясо тих тварин або рослини, які мали хітозан, також не хворіла. Зараз абсолютно все радикально змінилось. В сільському господарстві використовується багато ядохімікатів, міндобрив хімічних, стимуляторів росту, гормонів.
і значно зменшилася кількість комах через весь той яд, який виливається на наші поля. Ну, відповідно, коли мало комах, то вже менше хітозану в рослин, відповідно, тварини з рослин його не отримують, і люди, тепер, які споживають ті рослини і м'ясо тих тварин, не отримуючи хітозану, стали частіше хворіти. Зараз природні джерела хітозану для людини майже недоступні, ось так, як було колись в ті часи. Хітозан – це єдина речовина у світі, яка має позитивно заряджені іонні цепочки. І ось за рахунок оцих позитивно заряджених іонів, ось ви їх бачите на слайді, хітозан нейтралізує шкідливі речовини і речовини, які закислюють чи окислюють наш організм. Якщо людина буде приймати продукти, які містять хітозан, то забезпечить собі хороше внутрішнє середовище організму, бо він має дуже сильний вплив на наш імунітет. Зараз хітозан можна розглядати як один із самих важливих і необхідних компонентів поживних речовин наряду з білками, жирами і вуглеводами. Хітозан сприяє повній регуляції імунітету в організмі. Відомо, що гіперфункція імунітету – це погано, але також і знижена функція імунітету – це теж є не дуже добре. Імунна система людини має знаходитись в такій гармонійній рівновазі. Але це все залежить від того, імунна система наша залежить від дуже багатьох факторів, від того, яку їжу ми їмо, яку воду ми п'ємо, і навіть який настрій ми маємо. Не можна говорити, що хітозан вбиває віруси або вбиває хвороботворні бактерії. У хітозану немає такої функції. Проте він створює оптимальні умови для роботи клітинного імунітету. І для того, щоб зрозуміти, як це відбувається в організмі, наведу вам такий невеличкий приклад. До прикладу, ми забули в літню пору на столі шматок м'яса. Воно, звичайно, зіпсується, його запах привабить різних комах, ос, мурав'їв. Що ми маємо робити в такій ситуації? Ми ж не беремо мухобійку і не ганяємо все те, що навколо того спорченого м'яса розвелося. Звичайно, що потрібно зробити? Прибрати м'ясо цією головною причиною, того всього, що біля нашого будинку завелося. Його повинно прибрати і зробити знезаражуючу обробку. Джерело ганливого запаху зникне, мухи від комахи зникнуть самі собою. Ну, зрозуміло, що це така метафора. Також відбувається і в нашому організмі. Якщо ми хочемо, щоб в нас не було всередині ніяких зайвих, непотрібних шкідників або шкідливих бактерій, або хвороботворних бактерій, як у тих комах, ми маємо забрати джерело того гниття. При прийомі продуктів, які містять хітозан, відбувається зміна кислого середовища на слаболужне, слабощелочне. А це дуже важливо для лімфоцитів, які знищують чужородні патогенні бактерії, злоякісні клітини. А pH при прийомі хітозану цифри його стають 7,45-7,35, і це є найкраще середовище, найкращі умови для існування імунних клітин. Особливо клітин НК, які борються з раковими клітинами. Тоді здібність організму самостійно боротися з вірусами та бактеріями зростає в 3-5 разів. І ось таким чином піднімається ефективність роботи імунної системи. Так, швидкість життя сучасної людини стрімко змінюється. І в результаті ми робимо вибір не на те, що нам корисне. Ми їмо шкідливу їжу, ми п'ємо воду, яка забруднена, ви бачите, на слайді видно, в якому стані наша екологія. Бо кожен, подивлячись з вікна, ніби не бачить, ніби не відчуває, але насправді ми маємо катастрофу. Особливо зараз, коли у нас війна, ми навіть не здогадуємо, скільки ще після вибухів піднялося всього шкідливого в повітря і нас отруює. Разом зі шкідливими
компонентами до нашого шлунку попадають дуже-дуже багато токсинів, дуже багато елементів радіації. Всі ми знаємо, що сучасна екологія нас губить, і наше здоров'я тільки в наших руках. Вихлопні гази, штучно вирощені овочі, фрукти, які смачно удобрюються нітратами, нітридами, пестицидами. Вода, якщо не очищена фільтром, то це просто щось жахливе. Через те постійно потрібно слідкувати за здоров'ям і час від часу робити генеральне прибирання, не тільки в домівках, а генеральне прибирання нашого організму. Хітозан є абсолютно нетоксичний. Він повністю безпечний та біосумісний з токсинами, з тканинами нашого організму. В нього низька алергенність, він повністю біорозкладний. Хітозан – це єдина речовина у світі, повторюю, наголошую, єдина, я говорила раніше, яка має ось ці позитивно заряджені іонні цепочки, за рахунок яких хітозан працює як магніт. На слайді видно, як на хітозан, це дійсно формула хітозану, і на нього притягуються різні шкідливі речовини. А потім хітозан швидко, безпечно, м'яко, легко виводить весь цей бруд з організму. Він ефективно виводить не тільки ті шкідливі організми, які ми отримали ззовні, а навіть ті, які були створені нашим організмом в результаті, коли були порушені якісь ті чи інші певні обмінні процеси всередині. Так, хітозан притягує дуже величезну кількість бруду, дуже величезну. Я навіть підготувала для вас слайд, і він буде пізніше, наступний, ми зараз трішечки зупинимося, чому так важливо позбавлятися токсинів, тому що навіть я дивилася кілька передач, де вчені сперечалися між собою, що такого поняття, як токсини, не існує, що це маркетинговий хід, що це можна і називати будь-як по-іншому, тільки не шлаки і не токсини. Але насправді відходи, чи як правильно назвати, що все ж таки шлаки організму після продуктів життєдіяльності його залишаються. І найбільша нагрузка лягає на кишково-шлунковий тракт і печінку. Чому більше хочеться зупинитися на печінці? Тому що є така приказка в тибетській медицині, що вікно печінки в світ – це очі. Якщо в людини погано працює печінка, очі в неї будуть тусклі, погляд розмитий, тьмяний, буде сльозоточивість, і це один із симптомів слабкості печінки людини. Якщо очі постійно сльозаться, то більша вирогідність того, що функції печінки сильно знижені. І для нормалізації роботи печінки дуже добре приймати продукти, які містять хітозан, тому що він дуже має таку функцію розгрузку токсичну робити для печінки. Він гарно очищає від внутрішніх токсинів, що відповідно допомагає швидшій регенерації печінки. Хоча печінка – це такий орган, що вона і сама здатна відновлюватись, навіть якщо видалити 1/3 чи навіть половину цього органу, він швидко відновиться і буде далі функціонувати. Але є одне но: печінка не має больових нервових волокон, нервових закінчень. Тому часто проблеми з печінкою маскуються як проблеми зі шлунком. Якщо ми відчуваємо дискомфорт, болі в шлунку, потрібно перевіряти не тільки стан шлунку, потрібно обов'язково перевірити стан печінки, бо може бути замаскована проблема. Буває таке, що недостатність крові печінки викликає проблеми репродуктивної системи, викликає проблеми з м'язами та суглобами. Навіть проблеми печінки в багатьох випадках викликають проблеми
сексуальної активності. Не завжди проблема нирок і наднирників впливає на сексуальну активність. Печінка, яка ослаблена алкоголем, або печінка, в якій вже починається жирове переродження тканин, також грає в цьому дуже важливу роль. Тому потрібно регулювати роботу печінки, звертати на це дуже таку величезну увагу і дбати про її здоров'я. Є такий ще приклад, чому я почала так, що очі, м'язи, сухожилля. Коли нестача крові є в печінці, то дійсно дуже болять м'язи і дуже слабкі є сухожилля. І люди, які живуть в горах, чітко за цим прослідкували. До прикладу, орел, він має міцні нігті, а це означає, що в нього міцне сухожилля. Він з висоти, має такий гострий зір, що з висоти свого польоту бачить внизу гірського козла, спускається за ним, велику вагу масу його піднімає кігтями міцними, відповідно міцні сухожилля, кидає його донизу, щоб потім з'їсти його м'ясо. Так спостерігається оця цепочка. Здорова печінка, гострий зір і міцні сухожилля. Ось такий приклад, чому так важливо слідкувати за тим, щоб регулярно було очищення токсинів, в тому числі і очищення токсинів в організмі, в тому числі очищення печінки. Наступний слайд, будь ласка. Так, це той слайд, про який я говорила. Що ж з такого страшного треба позбутися і з чим справляється хітин та хітозан. Ці біополімери 2 вже давно звернули на себе увагу вчених, десь приблизно років 200 тому. Хітин було відкрито в 1811 році, а хітозан в 1859. Але більш інтенсивне освоєння їхнє було розпочато трішки пізніше, бо дуже активно почали говорити про них в 1977 році. І тоді дуже різко зросла кількість повідомлень щодо позитивних результатів їх використання. Дослідженням хітозану зараз займаються в 15 країнах світу. Вчені всього світу стверджують, що хітозан – це 6-й життєво необхідний елемент, який необхідний для здоров'я людини. На міжнародній медичній конференції в 1993 році хітозан було названо екологічним захисником організму. Це такий своєрідний біологічний фільтр для нашого організму. І дякуючи його високій поглинаючій активності, хітозан звільняє, тобто виводить, абсорбує організм від солей важких металів, бачимо на слайді, так, хімічних фарб, мінеральних добрив, лікарських метаболітів, тобто ті залишки, які залишилися після прийому ліків, вони є шкідливими для нас. Надлишковий хлор, натрій, синтетичні барвники, яких так багато в продуктах, які ми вживаємо, консерванти, вільні радикали, важкі метали, ртуть, свинець, кадмій. Хотілося б зупинитися на таких елементах, як радіоактивні речовини. Коли я говорила, що зараз в повітря через бомбардування України піднялося дуже багато пилу, колись вивчаючи продукт хітозан, зіткнулася з такою статтею, що після Чорнобильської трагедії на землю впало дуже багато радіоактивних речовин. І вони з роками розщіплюються на більш шкідливі, хоча менші, але більш шкідливі фракції. І потрібно буде ще дуже багато сотень років, щоб повністю з землі зникла от та радіація після того вибуху, який відбувся. Так що ми щоденно вдихаємо, і щоденно він видозмінюється і не в кращу для нас сторону. Тому продукти, які містять ті речовини, як хітозан, хітозаноглюканові комплекси, потрібно вживати постійно, регулярно. Як аміносахарид, хітозан допомагає знизити рівень мочової кислоти. Що ж
в нього безліч, абсолютно дуже велика кількість таких якостей, з якими він справляється. Дуже гарно він впливає на мінеральний склад кісткової тканини, дуже гарно, дуже добре вживати при болях в суставі. Хітозан покращує мікроциркуляцію крові, допомагає організму виробляти більше синовіальної рідини, відновлює навіть хрящову тканину. Є ще ціла низка доказів, що хітозан є блокатором жиру. Коли людина споживає його, хітозан, він зв'язується з молекулами жиру і не дає їм засвоїтись в організмі. Тому що хітозан є нерозчинним, він не перетравлюється в організмі. А так як він є неперетравлюваним компонентом, він цією здатністю автоматично наділяє зв'язаний жир, і в результаті виходить, що цей дивний дует подорожує тілом, не всмоктуючись, і виходить природнім шляхом. Навіть експериментально встановлено, що для втрати ваги, хто хоче втратити вагу, то хітозану потрібно на добу вживати 2,4 грами. Є такі дослідження, в інтернеті можна прочитати, перевірити. Також хітозан має антибактеріальні, протигрибкові, антиоксидантні, протидіабетичні, протизапальні та протиракові властивості. Протиракові властивості має завдяки бета-глюканам, які входять до стінок грибів, вищих грибів. Допомагає також гарно з вірусами боротися, допомагає, не пам'ятаєте, да, немає він такої, сам він нічого не, він допомагає, тому що створює таке середовище, що організм це з легкістю робить сам. Допомагає з запальними процесами в шлунку, допомагає також при запаленнях 12-палої кишки. Хітозан регулює рівень холестерину, ліпідів і цукру в крові. Він діє за принципом розчинної клітковини. Отже, покращує роботу травних органів, прискорює проходження їжі кишечником, покращує моторику кишківника і навіть структуру волосся і нігтів покращує. З якими ще він справляється в захворюванні? Печінки, сахарний діабет, серцево-судинні, гіпертонічна хвороба, інсульт, ожиріння, захворювання кишково-шлункового тракту, метеоризм, навіть запори і діарея. Хоч ніби якісь дві несумісні речі, але при прийомі хітозану, коли все нормалізується, ніяких таких речей в організмі не відбувається. Для тих, хто ніколи не стикався з біокоректорами або з продуктами відновлення здоров'я, хітозан здається продуктом з області фантастики. І виведення продуктів, що містять хітозан, введення, вірніше, продуктів, що містять хітозан в свій раціон, це найкраще, що може зробити людина для свого здоров'я на сьогоднішній день. Ось подивіться, як гарно в нашій анотації описано про дію хітозану. Відкривши упаковочку з хітозаном, кожен ваш клієнт, кожна людина, яка придбає хітозан, побачить ось такий гарний опис. Як же ж, з чого він складений, як він працює, з якими проблемами справляється, і який саме хітозан є в нашому мікобені. Він ідеальний для підтримки здоров'я маси тіла. Для людей, які хочуть схуднути, хітозан дуже відіграє важливу роль і підійде для тих, хто сидить на дієтах. Тому що, я казала, він настільки корисний, що він може стояти наряду з жирами, білками і вуглеводами. Усуває наслідки отруєнь різних, отруєнь харчових, отруєнь алкогольних, отруєнь фарбами, отруєнь грибами будь-яких. Лише потрібно трішечки підвищити дозування, яке є рекомендоване на упакуванні. Коли у вас намічається застілля, то така моя особиста рекомендація – також збільшити дозу, якщо 2 таблеточки мікобену до
гостей і 2 таблеточки під час або після, то по святу лишаться тільки добрі спогади. Також гарно справляється наш продукт Мікобен із проблемами товстого кишківника. Станко, давай наступний слайд. Ми зараз глянемо весь склад. Бета-глюкани. Одні з найпотужніших природних речовин, які коригують імунітет людини. Бета-глюкани активують як місцевий імунітет, забезпечуючи захист організму від вторгнень агентів, так і системний імунітет, що призводить до знищення вже прониклих всередину організму чужорідного генетичного матеріалу і відновленню імунного гомеостазу. Бета-глюкани використовуються для профілактики і лікування рекурентних бактеріальних, вірусних, грибкових, паразитарних інфекцій в умовах первинних і вторинних імунодефіцитів різної етіології, а також при алергічних захворюваннях. Так що алергію можна перемогти за допомогою нашого Мікобену. Ефективні при гострих хронічних захворюваннях, що супроводжуються порушеннями функцій імунної системи, підвищує рівень секретного імуноглобуліну і активує макрофаги, моноцити і нейтрофіли. Ось такі бета-глюкани у складі нашого хітин-глюканового комплексу. Наступний слайд, будь ласка. Целюлоза мікрокристалічна, джерело харчових волокон, які необхідні для правильної роботи травного тракту і нормалізації багатьох обмінних процесів в організмі. Мікрокристалічна целюлоза забезпечує природне дбайливе очищення кишківника, виводить з організму шлаки, токсини, радіонукліди та інші шкідливі речовини. Наступний слайд. Селен, мій улюблений селен. Ці продукти, де є селен, це найкращі продукти. Потужний антиоксидант, захищає імунну систему, підвищує опірність організму до вірусів, бактерій, запобігає утворенню вільних радикалів, що руйнують наші клітини, і зменшує їх кількість в організмі. Сприяє профілактиці запалень, ендокринних та серцево-судинних захворювань, уповільнює процеси старіння організму. І вітамін С. Водорозчинний, біологічно активна сполука, є потужним антиоксидантом. Вітамін С зміцнює імунну систему людини, а також охороняє її від вірусів, бактерій, прискорює процеси загоєння ран, впливає на синтез ряду гормонів, регулює процеси кровотворення, нормалізує проникність капілярів, регулює обмін речовин, виводить токсини, покращує жовчовиділення, відновлює зовнішню секреторну функцію підшлункової щитовидної залози, прискорює процеси виведення з організму важких металів та їх з'єднань. Наступний слайд, будь ласка, програми наші. Дуже багато програм, повторюся ще раз, дуже багато програм. Із 32 програм я сьогодні рахувала, здається, десь 70% програми, в які входить Мікобен. Ми ж розібралися, чому він такий класний, чому він такий крутий, чому він такий ефективний. Його хочеться додати буквально в кожну програму, тому що він дуже багатофункціональний за рахунок ось цього хітозан-глюканового комплексу та допоміжних речовин. Кому рекомендований Мікобен? Зараз ви побачите по слайдах абсолютно всі. Від малого до старого, як кажуть. І дуже в багатьох програмах я буду зараз запрошувати лідерів, щоб допомогли мені поділитися відгуками, майже про кожну програму, в кого які результати. А ми швиденько перевіримо, подивимося, які програми, в які входить Мікобен, і які функції він виконує. Ось, до прикладу, очисна програма. Є, до речі, тут програма на слайдах, де я брала тільки частину, бо є етап 1, є етап 2, і не всі програми війшли до Zoom, тому що сьогодні був дуже активний день у офісі, не всі були продукти, щоб сфотографувати і вам допомогти з такими слайдами, з такими програмами, але я думаю, що будуть зустрічі і все в нас вийде. Очисна програма, номер 1 Мікобен. Чому він в очисній програмі? Тому що ми розуміємо, повертаючись до нашої розмови, розуміємо, як він гарно
очищає все в нашому організмі. Особливо дуже хотілося зупинитися на тому, як він справляється навіть з проблемами товстого кишківника і забирає такий симптом, як ефект подразненої кишки. Програма для зміцнення імунітету. Ми щойно прочитали повністю в деталях весь склад мікобену і зрозуміли, настільки кожен буквально компонент, і селен, і вітамін С, і бета-глюкановий комплекс, і целюлоза, всі активно працюють з зміцненням імунітету. І я просто не уявляю, насправді у фітодовіднику програма для зміцнення імунітету йде без мікобену. Можете подивитися і перевірити. Але я рекомендую своїм постійним клієнтам, щоб все-таки мікобен в програму для зміцнення імунітету додавали. Наступний слайд, будь ласка. При захворюваннях верхніх дихальних шляхів. Я так багато говорила про печінку, але мало зупинилася на легенях. Мікобен, він виводить токсини абсолютно з усього організму. Якщо очищується кров, якщо в норму приходить вся система організму, то відповідно очищує мікобен і дихальну систему, дихальні шляхи. І в програмах, а також так само він працює гарно з імунітетом, так само гарно він працює з запаленнями, то при програмах верхніх дихальних шляхів він просто необхідний. Програма при алергічних реакціях. Дуже гарно мікобен, через те, що виводить токсини, організм сам може уникнути алергічних захворювань, але так як вони бувають різного походження, то додаючи такі продукти, як фунгіцин, правда, потрібно біфідолактин Д, але перепрошую, що було в офісі, якби для зразку. Гепатовід, мікобен, лімфорен і календула карпатська – це просто така ідеальна композиція для того, щоб уникнути алергії. Наступний слайд. Я хочу запитати у всіх присутніх, чи цікаво взагалі пройтись по слайдах, їх ще є десь десяток, а можливо і більше, чи ми будемо разом ділитися досвідом. Програма для оздоровлення печінки та жовчовивідних шляхів. Також у нашому фітодовіднику ця програма лише з 3 компонентів – мікобен, лімфорен та гепатовід. Я завжди рекомендую для людей додати ще і ліцитин. Але мікобен, я так багато зупинялася на печінці, чому він такий важливий. Мікобен програму для печінки входити має обов'язково. Далі. Програма для нормалізації шлунково-кишкового тракту, закрепи. Так як я говорила, що мікобен працює як з закрепами, так і з розладами шлунку. Після того, як відбулася нормалізація мікрофлори, ні про які закрепи, а тим більше такі гарні композиції, подивіться, поліголин, прокторин, глютамін, селенин і біфідолактин, ні про які закрепи не може бути мови. У нас дуже багато вже відгуків по цій програмі. Програма дієва, працююча, рекомендую, застосовуйте, отримуйте вдячні відгуки. Далі. Травлення, печінка, підшлункова залоза. Подивіться, яка гарна композиція. Мікобен, лімфорен, гепатовід. Як правильно приймати зразу після їжі чи пізніше. Мікобен рекомендовано приймати під час їжі або після їжі. Наступний слайд, будь ласка, Світланка. Антипаразитарна програма. Сорбент, який забирає продукти життєдіяльності паразитів, внаслідок того, що вони існують в організмі, вони створюють, мало того, що самі наводять там безлад, то після них ще залишається багато бруду, який обов'язково потрібно абсорбувати, виводити. Тому мікобен в антипаразитарній програмі теж є продуктом номер 1, а також лімфорен, біфідолактин, гемоферон та гельмінтозин. Наступний слайд. Як часто в році його можна приймати? Взагалі, вивчаючи тему, як часто можна приймати мікобен,
читаючи всі матеріали, які є про нього, радять приймати місяць з перервою тиждень-два, потім знову приймати. Хоча я читала за сам хітозан, за хітин та за хітозан, це єдиний сорбент вибіркової дії, який не призводить до звикання, і його можна вживати на постійній основі з невеличкими перервами, якщо так виходить. І ви не будете від нього залежні, тобто організм до нього не звикає, як до хліба чи як до води. В крайньому випадку хоча б двічі на рік таке генеральне прибирання організму з такими програмами, які ви бачите, або просто сам Мікобен за бажанням, він також такий сильний, з багатьма питаннями справиться, але краще от комплексно, і кожен з нас знає, які питання є по здоров'ю в організмі, і що ми хочемо вирішити, такий комплекс для себе підбираємо і проводимо повне очищення, повне генеральне прибирання. Синдром подразненої кишки, ось те, що я говорила, що навіть з такими проблемами, як запалення кишки, товстої поліноз кишківника, коли такий страшенний дискомфорт, справляється комплекс, який входить Мікобен, Травесил, Біфідолактин Д, Ельвізін, спіруліна і омега. Обов'язково. Наступний слайд. Щитовидна залоза. Те, що я говорила про радіацію, про ті всі шкідливі компоненти, які не дають нашій щитоподібній залозі нормально працювати. Ось, будь ласка, дивіться, який гарний комплекс. Мікобен обов'язково, ви вже зрозуміли, чому він має входити в цей комплекс. Лінкорен, йод, біфідолактин та нервостабін. Можна чередувати біойод з, підкажіть лідери, ще один препарат для роботи щитовидної залози. Ендокрин М. Так, дякую, Таня. Наступний слайд. Неспецифічний виразковий коліт. Подивіться, скільки програм, так, ми вже прогорнули, і скільки ще є, де от Мікобен просто йде продуктом номер 1. Мікобен, антивірин, лінкорен, капісудин. Забирає от навіть таку серйозну проблему зі здоров'ям. Далі. Нормалізацію обміну речовин і схуднення. Це дуже гарна тема. Якщо подивитися наш YouTube-канал, де Інна Стасюк так гарно висвітлила цю тему, я взяла, були продукти лише на другу частину, тому що наша програма для нормалізації обміну речовин і схуднення, у нас складається етап номер 1, етап номер 2, але якщо чесно, його можна прямо на півроку розписати, і людина собі буде гарненько, без стресу для організму, приводити в норму свої кілограмчики. І ось тут на слайді ви зараз бачите етап номер 2 – нормалізація обміну речовин та схуднення. І в перший, і в другий етап входить Мікобен. Він просто красною ниткою всі місяці має йти. Оте, що задавали щойно запитання, скільки його можна вживати. Можна, в залежності якоїсь такої, я думаю, немає. Я слышала, що хитозан лучше приймати через час после еды, потому что выводит как вредные, так и полезные, напевно, речовини. Можливо, прислухайтесь до свого... Люд, подожди секунду, я доповню. Хітозан – це вибірковий сорбент, який до себе притягує тільки погані речовини. Він розпізнає хороші речовини, які залишає в організмі. Не рівняйте його із білим чорним вугіллям і синтетичними сорбентами. Він працює правильно. Єдиний розрив, де може бути, це з антибіотиками. Для чого? Коли ми вже п'ємо антибіотики, нам від них потрібна якась дія. Оскільки антибіотик є синтетичним, то в ідеалі випили антибіотик, до прикладу, о 9 годині ранку, то в першій годині ми випили сорбент, тому що він його абсорбує і повністю все виведе. У всіх решту, отаких, він можна пити, повірте, якщо подивитися розробників хітозану і в них запитати, коли краще пити сорбент, вони вам скажуть коли-небудь, ліж би його випийте. Дякую, Аліна. Думаю, що вичерпна відповідь від кращого
діагноста України. Аліна має досвід, набагато більше в неї людей, які програми споживають, і вона чує відгуки від них. Діткам. Хітозан, те, що я говорила раніше, що хітозан абсолютно безпечний, м'яко працює, такий нешкідливий, не містить ніяких поганих компонентів. Його можна дуже багато з яких програм дітям додати. Подивіться, до прикладу, ангіна, фарингіт, мікобен, який гарно працює з імунною системою, гарно знімає запалення, наряду з антивірином, біфідолактином Д, аргентом С, фітосироп малина шипшина. Абсолютно спокійно можете рекомендувати, не боятися діткам від 6 років. Можна рекомендувати. Далі. Вірусна кишкова інфекція, ротовірусна, ентеровірусна дітям. Знову ж таки, бачите, далі йдемо по програмках для дітей, так як з довідника брали програми, щоб показати вам, наскільки дійсно, можливо, не звертали раніше увагу, наскільки дійсно багато які програми виходить наш мікобен. Мікобен, інулін з селеном, фітосироп, фенхель, ромашка. Доза для дітей. Дозування для дітей дивимося за кілограмами. Якщо є дітки дуже худенькі, дітки, які на свій вік дуже такі повненькі, зазвичай половина дорослої дози, половина, 1/4 частина, ділимо вік і логічно подумавши, як, скільки потрібно, якщо дорослій людині, яка важить в середньому 60 кг, 15 кг, це здається пів таблетки, і 7-6 кг, це 1/4. Аліна, поправ мене, якщо щось не так. Да, Люд, ти правильно все сказала, просто треба дивитися ще від ваги. Бо в мене Єва 10 років, їй кажуть, що їй 12-13, вона висока, ну, росла, тому то тоді. В будь-якому випадку краще перепитуйте, тобто немає такої константи, що от обов'язково там 1 таблетка 1 раз в день. Я, буває, розділяю 1 таблетку, пів таблетки двічі на день. Або коли глистова інвазія дуже сильна, і, ну, допустимо, навіть прийшли до мене з аналізами крові, що їх є дуже багато, тоді я можу і збільшити дозування в 3-4 рази на день, щоб не було ні діареї, ні рвоти. Тому, в принципі, то все індивідуально. Для діток не те, щоби можна, а й треба. У мене діти привчені по 1 таблетці пити щоразу, щодень на ніч. Хоча дітки такі недорослі, маленькі. Він безпечний, не бійтеся. Бувають такі випадки, що дітям дають набагато шкідливіші речі і не переживають, а мікобен, яка є природня, перевірена, вже ви бачили, скільки років речовиною, вона ще досі вивчається. Так що можете спокійно, дотримуйте, звичайно, дозування, але не бійтеся. Далі. Ацетон. Теж неприємна така річ, ацетономічний синдром у дітей в гострому періоді. Мікобен, інулін з селеном, L-карнітин. Навіть сам, мені здається, що навіть сам мікобен чудово би справився з такою проблемою. Такого вже широчайшого спектра дії. Так вже він гарно, легко, м'яко і швидко, що головне, швидко працює, що, але в комплексі з інуліном і L-карнітином навіть такого синдрому, як ацетономічний, можна позбутися. Далі. Вірусна інфекція дихальних шляхів. Так як ми говорили про таку ж саму програму, ми розглядали для дорослих. Мікобен, антивірин, аргентум СЄ, цитрарія карпатська, фітосироп, малина шипшина. Знову ж таки, мікобен ми бачимо діткам можна давати буквально при кожному захворюванні. Мені здається, що взагалі в кожній якійсь незрозумілій ситуації, чи то жар, чи то температура, чи то запор, чи то діарея, чи скачок тиску, чи болять суглоби, чи якась важкість у шлунку, в будь-якій незрозумілій ситуації приймаємо мікобен і відразу побачимо полегшення. Як швидка аптечка, дуже широчайший спектр дій. Наступний слайд. Інфекції сечовивідних шляхів, мікобен, аргентум С, біфідолактин, уроловід, антивірин. Гарно знімає, знову ж таки, запалення
виведе всі хворобу, не виведе, має такої функції, посприяє тому. Організм за допомогою мікобену сам зможе справитися, тому що відбудуться всі необхідні реакції і швидко підуть агенти, які таки створили цю інфекцію, ці запальні процеси, і буде швидке значне полегшення. Ми бажаємо вам назавжди розпрощатися з хворобами та недугами і не допускати передчасної старості. Віримо, що в цьому вам допоможе продукція екобренду «Рослина Карпат».